Доброе утро, Полтава! Здравствуй, Украина! 8 сентября 2017 года. Я, как всегда, в офисе Полтава Водоканал. Евгений Забышный расскажет, что у них происходит. Доброго дня, шановні полтавці та гості нашого славного міста. Значит, за тиждень, що минув, бригади всі працювали в звичному для нас аварійно-відновлюваному режимі. Боролися з заявками, з аваріями на мережах в звичному для нас режимі. Значит, по цифрам пробіжимося по статистиці. Значить, по службі водопостачання за цей тиждень було отримано 102 заявки на ті чи інші негаразди з водопостачання. Виконано 79, інші залишились в роботі. На сьогодні виконано за цей тиждень 9 розкопувань ґрунта для відновлення трубопроводів підземних. Географія обширна, тобто в зв'язку пов'язана основна причина – це зношеність мереж, тобто, які потребують перекладки, але, на жаль, на сьогоднішній момент ми не маємо можливості глобально все замінити одночасно, тому доводиться боротися локально, усуваючи негаразди і надаючи мешканцям своєчасну послугу, щоб не було затримок великих. Із колодязів витоків теж було 9 штук і замінено за цей тиждень 48,5 мереж, це в аварійному режимі, тими нездоровими кусочками, де відновлення можливо було б здійснити заміну трубопроводу. По службі водовідведення скажу, що дещо зменшення відчутне було протягом серпня місяця, адже ми до того, починаючи з весни, десь в районі 200 заявок щотижнево було держалось на одному рівні. На минулий тиждень це було 139 лише звернень по засміченням каналізації та аварійних роботах. І завдяки тому, що, так скажемо, пікова зменшилась навантаженість по заявкам, по засміченням, то доводилось нашим бригадам мали змогу виконувати планові роботи. Тобто на гачку, на пері було багато адрес у нас існує, де є проблематика на дворових мережах, де потребують заміни ділянки каналізаційних мереж. Тому бригади не стояли, а працювали посилено і саме по цим заявкам, які були заплановані раніше, тобто які мали якісь певні негаразди. Так було виконано розкопування і заміни ділянок на дворових мережах за адресами Курчатова 12, Мазепи 38, Мазепи 42. Також продовжуємо роботи по Гришкиному лісі, так названо в районі вулиці Курчатова. Основну мережу сюди від вулиці Полавками усунули, розповсюдження смороду, звідки відбувалося. Але, на жаль, нижче по ходу стоків в сторону нашої головної насосної станції теж відбуваються там провали локальні і, так скажемо, є місця, де відкритим способом текла каналізаційна мережа. Тому ми вимушені і там ділянками відновлювати. Зараз продовжуємо роботу. Закупили трубу діаметром 700 мм і діляночками відновлюємо поступово. Було вже 38 на сьогодні перекладено, там зараз активно це 60 метрів потребує. Это у вас Гришкин лес, это у вас планова робота? Ні, на жаль, аварійна. Тобто це теж аварійна. Провальна сталося прямо по колектору, тому для унеможливлення, щоб туди ніхто не потрапив, ми аварійно відновлюємо ці ділянки. Вони там, так скажемо, в лісі нікому не заважають, можна сказати, але сморід і, так скажемо, що ненормальна робота каналізаційного колектору заставляє виконувати ці роботи першочергово. Також хочу зазначити, що, як і завжди, по місту працює близько 10 одиниць спеціалізованої техніки нашого підприємства по водопостачанню, по водовідведенню і також по енергетичному господарству. У нас на цьому тижні сталася аварія на електричному вводі на третій водозабір. Вийшов з ладу пробой цієї кабельної лінії. То ось два дні вже ми проводимо розкопування і відновлення цього кабелю на ділянках, тому що одну ділянку відновили, випробування не витримав кабель і довелося ще одну розкопку робити, тому на сьогоднішній день вважаю, що давно був положений цей кабель, який... Так, більшість кабелів ложилась в минулому столітті і вже вони термін експлуатації, на жаль, вже в них вже або вичерпаний, або підходить до критичної границі. Тому це теж, так скажемо, одна зі складових проблематики підприємства, адже не тільки труби, а ще й кабельні лінії теж потребують підходу до них глобально. Тобто вже постає питання про не відновлення кусочків, а заміну. Повністю.
тому що при аварійних цих пробоях, на жаль, відбувається не завжди встигає спрацювати захисні запобіжники. І, на жаль, бувають випадки, коли псується і обладнання технологічне внаслідок пробою цих кабелів. Тому це важливий момент, який для підприємства значущий відбувається. Хімбак-лабораторія наша працювала теж в звичному режимі, можна сказати, в цілодобовому режимі, адже в день дівчата відбирають проби, проводять аналізи, а вночі ці аналізи, так скажемо, працюють на те, щоб, адже посіви всі на питну воду, сутки повинно пройти, щоб вже був результат цих перевірок. Так, за минулий тиждень було проведено 85 відбірів проб води, і по яким було здійснено 510 аналізів. І відхилень по Держсанпіну нашої води нема. Є випадки, слідкую я за інформацією в Фейсбуці, де мешканці виставляють навіть фотографії, коли набрали воду в посудини, вона відстоюється, і є якийсь осад. Кажуть, от водоканал неякісну воду подає. Хочу зазнатися, що це проблематика така існує, але це не те, що ми неякісну воду. Вода наша джерельна, вона навіть без бактерій піднімається з глибини 700 метрів. Але, на жаль, проблема – це застарілих трубопроводів. Саме в кожному трубопроводі, всередині, в чавунний, сталевий, відкладення значні, але вони, скажімо, вони не шкідливі в той мірі, коли транспортується вода по ним, вони не завдають тієї шкоди, лише оце візуально можна спостерігати десь. І часто ще внутрі жилища водопроводи із я так об'єдную, тобто трубопровідна система міста взагалі від водозабору до краника розбірного в квартирі, на жаль, не завжди вона відповідає тим нормам, яка повинна бути. Тобто, і ми всі повинні з розумінням поставитись до цього питання, адже замінити всю систему одночасно неможливо. Прикладаємо зусилля для того, щоб в планові роботи вносити як можна більше замін матеріалів, що по Ліску мікрорайону навіть є ще асбестоцементні труби, по яким транспортується вода. Тобто, якщо в Європі заборона є пряма вже на використання, то у нас Міністерство охорони здоров'я прийняло, заборону, але не заборону використання ще не ввели досконало, тобто є застереження. Тому, на жаль, треба першочергово приділяти увагу заміні саме ділянок. Хочу сказати для мешканців, у нас проводились обговорення щодо майбутнього, можливо, підвищення тарифів на наші послуги, то саме хочу сказати, що тарифи, так скажемо, послідуючого періоду хочеться внести саме більше акцент зробити там на відновленні мереж. Тому що можна внести тариф, що він буде менший, але туди включити тільки заробітну платню, податки і все. І він буде невеличкий. Але на нашу діяльність, для того, щоб ми, мешканці, могли спитати з нас за ту чи іншу роботу, тому ці роботи повинні бути внесені. Тому ми вносимо планові заміни ділянок, які теж якусь копійку потягнуть в загальному. К сожалению, сьогоднішній тариф обеспечує тільки можливість внепланових робот, чаще всего. От я скільки слышу, планові вам тяжело производити, тому що все время ви где-то на аваріях. Водопровод, водоотвод, все время приходится ремонтировать, вместо того, чтобы заниматься в полном объеме заменой. Хочу навіть добавити, що на сьогоднішній день навіть відбуваються такі моменти, що не завжди для виконання аварійних робіт хватає ресурсу. Тобто десь ми вже обмежені, навіть приймаємо ті чи інші обмежуючі якісь. Тому к підняттю тарифу давайте попытаемся все-таки относиться спокійно і з розумінням. На жаль, треба так. Як ви думаєте, коли підніметься тариф? Це все-таки больний питання. Ми подаємо розрахунки, щоб з 1 січня 2018 року вже вступили в дію нові тарифи. Щоб з нового року ми вже вступили з новим тарифом, який буде економічно обґрунтований і, так скажемо, він без прибутку, хочу зазначити. Тобто прибутку ноль. Це проблема, але, на жаль, ми розуміємо соціальну значимість цього, адже ми теж є споживачами цього підприємства, і ми живемо в цьому ж місці. Тому хочу сказати, що дійсно, що населення треба з розумінням віднестись до цього питання, адже
рік-два, можливо, потримати на якійсь високій планці, щоб провести якісь модернізації, заміни, все в нас підконтрольно, тобто не то, що ми там... Коли останній раз підіймався тариф на воду? Я не пам'ятаю. В 14-му році було прийняті, але теж нам навіть НКРЕ закидало, там, що у вас були підняті тарифи, а там відбувалося лише коригування. А от я скажу, в 16-му році, вибачаюсь, не в 16-му в останній раз були тарифи, але ми подавали на 1 січня тариф, mm-hmm. розраховували, щоб він вступив 1 січня. А поки його розглядали, то він з серпня місяця лише вступив в дію. Mm-hmm. А це прийняли рішення по ньому, щоб mm-hmm. підвищити тарифи. А саме відбулося збільшення тарифу лише в жовтні, там поки ж місяць воно повинно до оприлюднення, поки документати, тобто юридичні проволочки. Тобто тариф був розрахований на 1 січня, а вступив в жовтні, він почав діяти. Тому ось ці дисбаланси теж впливають на те, що він прийнявся, вроді, начебто економічно обґрунтований, але, на жаль, він був збитковий вже по факту. Тому ми кожного... Напомніть, будь ласка, з диспетчерської служби мобільні телефони. Так, диспетчерські наші цілодобово працюють. Мобільний зв'язок – це для операторів МТС 050-495-5700. А для «Київстар» 098-165-5700. Також працює стаціонарний телефон 56-96-00 в цілодобовому режимі. Ви запишіть себе ці номери телефонів, ми часто їх оповіщаємо, тому що в деяких службах поки ще мобільної зв'язі немає. Водоканалу вона є. Це робили для зручності, але, на жаль, не всі ще володіють даною інформацією. Ну, чому я вас попросив? Щоб... Тому будемо намагатись теж в періодиці десь, все ж таки вставляти якісь рекламні такі моменти, де можна буде отримати цю інформацію. Ну, отакі діла на водоканалі. Всім удачі, хорошого настроєння. До наступної п'ятниці. Пока. До побачення.